Десь кілька тижнів тому зверталися до нас переважно хлопці, які знаходяться в районі Волновахи, в районі Маріуполя, там, де досить гаряче на сьогоднішній день. Це 72-га бригада, це 41-ша бригада і 14-та бригада. То, що індивідуально ми завдяки допомозі наших небайдужих громадян змогли зробити, але хлопці ще потребують оптики. І саме хлопці з 41-ї бригади, в них немає тепловізора, але і потрібен їм ще був прилад нічного бачення. Прилад нічного бачення вони скинулися самі зі своїх коштів і собі купили, а тепловізора немає. Зараз тепловізор – це досить така річ коштовна, і зібрати гроші важко. Він десь коштує порядка 70 тисяч. Буквально на днях ми знайшли один, який можна купити за 65 тисяч. І коли перед нами постала ця проблема, задача, як її виконати. Розуміємо, що людям важко з грішми, що вони вже втомилися допомагати. Виникла така ідея, щоб збирати макулатуру. І ми оголосили, буквально минулого тижня оголосили збір макулатури. Ми приймаємо цей папір, потім здаємо його на пункти прийому і, в принципі, надіємося, що нам вдасться закупити. Нам потрібно всього 35 тонн. Уже за кілька днів минулого тижня було зібрано десь більше, ніж 1,5 тонни. В принципі, ми вважаємо, що це досить нескладне завдання. Якщо кожен подивиться вдома, перебере свою бібліотеку, може, є якісь непотрібні журнали, чи якісь книжки, які ви вже не читаєте, не будете читати, вони не є для вас дуже цінними, то ми дуже просимо, приносьте до нас на Центральну площу 9, переносьте, привозьте, і завдяки нашим спільним зусиллям, завдяки спільній роботі, ми все-таки зможемо виконати це завдання, і хлопці будуть мати очі, а ми будемо мати чисту совість, що ми їм допомогли отримати цей оптичний прилад.